надавав фронту боротьби за істину зброю. Дельта, на позиції. Дистанція 30. Бачу ціль, прийом. Альфа, на позиції. Дистанція 10. Будівлю заблоковано. Я думала, ми більше, ніж колеги. Серія безпрецедентних терактів сколихнула центральні райони столиці. Відчуваю, якщо підеш, то не вернешся. Димовими вогонь. Як мене зрозумів, Дельта? У місті введено надзвичайний стан. Попередня кількість жертв. Петровичу, ти що, здурів? Трясся твоїй матері. Івановичу, ти? Відчиняй! Ти що? Заходь. Тільки швидко. Що ти тут набудував? Іване Петровичу, голубе ти мій сизокрилий, ти мені скажи чесно, коли востаннє ти на медкомісії психіатра проходив? А я так думаю, краще перебдіти, ніж мордою униз. Ти телевізор увімкни, там 105 на всіх каналах, герой нашого часу, щоб його з дня на день у них руки і до нас дійдуть. Наш аж Карпов курирував. Царство йому небесне. Військовому злочинцю. Не цокаємось. Ну, добре. Анечко, я хочу спитати... Що? Що таке? Налякав. Я думала, вже спеці ломляться. Що ти робиш, Ай? Фух, що прикриваю наші дупи. Усі ці акти, товарні чеки, як НАБУ по-ясному, що купували діамантове кольє для того, щоб увійти в банду Кості цього Бельведера. Ну, ти, по-моєму, перечасно панікуєш, чесно. Так? Панікуєш? Краще перечасно панікувати, ніж потім на нарах баланду хлептати. Тема цього тижня – скандал у МВС і самогубство його голови, генерала Андрія Карпова, обростає новими подробицями. Я готовий під присягою підтвердити, що нинішнє керівництво МВС і сам генерал Андрій Карпов в минулому співпрацювали з ісламськими терористами. Ініціатор скандалу, екс-журналіст Олексій Перов, наказом президента призначений заступником генерального директора Національного комітету з телебачення та радіомовлення. До інших новин. Виконуючий обов'язки міністра МВС, генерал-майор Петро Карлов і його заступник генерал Ігор Толстоп'ят на короткому брифінгу заявили, що будуть продовжувати чистку прогнилої системи. Хто стріляв? Хто стріляв? Ви що, з різьби послітали? Та це я канал перемкну. Неділін, сховай пістолет. Зараз. Ви тут іще в російську рулетку почніть грати. Пульт же є, ну... Та хай він не так був старий. Ти чим займаєшся, Малешко? Я архіви чищу, дефрагментацію диска влаштовував. Просто боюсь питати, чим Трофімов зайнятий. Мабуть, дах нам бензином поливає, чи тротил підопорні... Стіни закладає. Він вчинив розумніше. Просто не прийшов. Ми ще ніколи так довго не були разом.
ти весь час кудись біжиш. А нікуди бігти, Даро. А хочеш? Сьогодні в зоопарк сходимо або в кіно. Можна на ковзанку? Ну, вже ж можна. А скоро ми взагалі поїдемо звідси. Смачного тобі. Дякую. Мене нема. А якщо це старий буркун? Тим паче. Бери. Алло, Трофімов? Де тебе чорти носять? Я вгадала, це старий буркун. Що-що? А, це Дарина? А де брат? А хіба сторож вона братові своєму? Трофімов, вимагаю, щоб ти негайно прибув у ДКР. Я поки що твій начальник, і я наказую. Коли дзвонить буркун, ти завжди йдеш. На ковзанку не підемо? Обов'язково піде. Тільки трохи згодом. Люсю. Я до тебе завтра не зможу приїхати. Передумала. Все-таки вирішила залишити дитину? Ні. У нас же ранній аборт. До 12 тижнів іще скільки? Близько 4. Просто запиши мене на вівторок через тиждень. Угу. Все ясно, ти просто тягнеш час. Все-таки поговориш з батьком дитини? Люсю, відчепись! Анечко, ти зайдеш до нас, до мене, на нараду? Так, так. Ага. Угу. Толстоп'я добився свого. За старою доброю традицією нашими руками. Фігові ці традиції. А от мені набридло. Наша рольова модель – бути Д'Артаньяном серед толстоп'ятів. І я пропоную розбігтися, поки не пізно. Я згоден. Саме час мені повернутися в Інтерпол. Я думала, ми більше, ніж колеги. Ми програли війну, та не програли битву. Пропоную її гідно програти. А потім вирішимо, куди прикладати компрес. Полковник Діденко, слухаю. Здрастуйте, полковнику. Здоров'я бажаю. З ким маю честь? Генерал-майор Петро Михайлович Карлов. Ваш новий куратор. О, чого зволите наш новий куратор? Послухайте, у нас до ДКР претензій нема. Працюйте, над чим ви там працювали. І, до речі, з вами хоче зустрітися Ігор Толстоп'ят. О, щоб самому подякувати? Дзвонив генерал Карло, наш новий куратор. Отже, нас не закривають і не притягають. Більше того, в МВС дуже цінують наш відділ. А може нас ще й нагородять? Це обговорю. На його зустрічі з генералом Толстоп'ятом. Він хоче зустрітися. Такий шанс. Може, ви пристрелите його? Охолонь, Трофімов. З ворогами теж. Треба вміти домовлятися. Та він не ворог. Він диявол. Значить, я візьму на зустріч розп'яття і святу воду. Угу.
Добрий день, Степане Івановичу. З ворогом не можна домовлятись. Ти помилилась дверима. Їдальня... Їдальні в нас нема. Ми як бойові коні. Їмо і п'ємо на полі битви. Будеш каву? В мене дежавю. Тільки того разу каву приносив тобі я. Капучино, латте, флет вайт. Ну, ти пам'ятаєш, як далі за текстом. Звісно. А це двері. Закрий їх з того боку. Артеме... Ні, Аню, ні! Твої перепади настрою, я вже старий для таких речей. Артеме, я мушу тобі сказати... Оце двері. І в них вийдеш або ти, або я. Пауза затяглася. А я чекаю, коли статуя командора заговорить. У бесіді з чортом вважаю за краще мовчати і слухати. Ви мені листете. Я частина тої сили, яка всього лиш хоче забути про старі образи і перейти до взаємовигідної співпраці. Після всього? Я вас ледь не вбив. Ви мене теж. По очках, виходить, перемогла дружба. Ну, годі, полковнику, ну, їй-богу, ну, що нам ділити, крім держбюджету? Жартую. Навіть частку вам від Катіна пропоную. Нащо вам частка? У вас же нема фантазії. Тому я зі щирим серцем... Зі щирим серцем я прочитаю ваш некролог Ігорю Юрійовичу. Приємного чтива. Отже, мстити я не збираюсь. І від вас чекаю того ж. Хоча, як я розумію, за Трофімова ви ручатись не можете. То нічого, нехай. Так навіть життя цікавіше. Знаєте, чого мені зараз найсильніше хочеться? От не треба оцього драматизму. Я прийшов з білим прапором, і не треба його держаком мене гвалтувати. Я це ой як не люблю. Я не розумію причини нашої зустрічі. О, так, ледь не забув, вибачте. Ініціатива нового керівництва МВС. Спільне навчання ключових підрозділів. Карлов хоче провести... збір кадрових військових з метою зміцнення командного духу та обміну досвідом. Тому готуйте ваших орлів до навчання, а потім бенкет. Я дуже радий, що ми нарешті розібралися з цією проблемою і перейшли до взаємовигідної співпраці, полковнику. Ну, та кажіть вже. Пристрелили Толстоп'ята? Або він нас. Генерали йдуть, а бандити лишаються. Такі, як ми, необхідні завжди. Мені пофіг, хто там на горі. Карпов, Карлов, Коралов, пофіг. Завтра... берем участь у навчаннях. А це мій рапорт. Ми з Дариною їдемо. Чому? Маю честь. Стій! Сядь, Мелешко. Трофімов не зможе ужитися з Толстоп'ятим. І буде краще, якщо ми його відпустимо. Ой.
щоб тебе, а? Хто там? Петровичу свої. Відчиняй. А що з дверима? Та це у мене захист такий. Давай, заходь. А де всі? Так відбули на навчання. А ти чому повернувся? Я йду. Ганно Аристархівна, підпишіть обхідний, що я вам більше нічого не винен. Винен. Ой, господи, та що іще? А ти всьому департаменту винен. Подорослішати і знайти своє місце в житті. А де я вам це все візьму? А мені пофіг. Поки з боргом не розрахуєшся. Нічого не підпишу. О! Ну, що ви? Ну, чого ви? Вам не можна плакати. І чому це? За іржавий залізний характер і перетворитись на людину. Який же ти бовдур, Трофімов. Щасливий бовдур. Олешко, ти розробив мені легенду, га? Ромчику, може, по пивку? Шеф, треба вдиратись і брати ту банду. Майор Коган, а чи не бажаєте ви зі мною здійснити службове порушення? Пост здав. Прощавайте. У підсумку першого етапу навчань з великим відривом в командному заліку лідирує департамент кримінальної розвідки полковника Діденка. Дякую за службу. Переходимо до другого етапу навчань. Операція «Око тайфуну» – придушення терористичної атаки. Відпрацьовуємо на реальних об'єктах. Команди на інструктаж! Відчиніть це перо! Мені негайно треба бачити полковника Діденка. Немає нікого. Завтра приходьте. Це Перов. Мені негайно треба бачити полковника Діденка. Ну що, генерали, твої спеці готові?
Мені однак не до вподоби ця ідея. То мені насрати, що тобі до вподоби, що ні. Ти пам'ятаєш, завдяки кому ти ці погони носиш? Дободятлий штабний. Вголос скажи. Завдяки тобі. І самаритянину. І рептилоїдам. Зав'язуйте з цими теоріями змови. Ну ти ж не повний ідіот, щоб вірити в якогось анонімного самаритянина, який... Ти чув записи його повідомлень. Навіть ти нічого не зміг би зробити. Добре, чорт з ним. Потім розберемось. Петю, нам треба прибрати цю скапку з дупи міністерства, бо ми з тобою не зможемо нормально працювати. Ігорю, як же люди? Люди будуть на моїй совісті. Не переживай. Я Перо. Заходь. Мені треба бачити полковника Діденка. Вперед. Око Тайфуну. Відпрацювання терористичної загрози. Група Левчука – загін антитерор. Група Діденка – терористи. Який у нас сценарій? Ви повинні закласти муляжі вибухівки в різних точках міста. Група Левчука запобігає теракту. Всі муляжі оснащені GPS-трекером. Щойно ви встановите бомбу, ваш противник матиме 10 хвилин на те, щоб її знешкодити. Удачі вам! Зрозуміло. Ну-с, панове терористи, що підірвемо? Так, ну ми ж не диверсанти, правильно? І тому об'єкт інфраструктури нас не цікавить. Потрібен максимальний резонанс. О! Транспортні зупинки підійдуть. Тоді кількість жертв буде мінімальна, зате бонусом отримаємо транспортний колапс у центрі міста. І ще. Потрібен відворотний маневр. Аню, зможеш відвести частину групи Левчука за собою? Мені якраз треба в торговий центр. Там знижки на косметику. От і прекрасно. Домовились. Дарино, я вже звільнився назовсім. Збирайся, йдемо гуляти. Даро. Дарино, ти мене чуєш? Дарино. Чудо. Ану, стояти, стояти! Чорт, це підстава! Хлопчики, пригостити кавою? Схоже, це найкращий день у моєму житті. Просто чудово. В моєму теж.
Зачекай хвилинку. Чоловіче, а скільки коштує бегемотик? Серія безпрецедентних терактів сколихнула центральні райони столиці. Зробіть гучніше. Попередньо кількість жертв складає 35 осіб. У місті запроваджено надзвичайний стан. За непідтвердженими даними, в терактах звинувачують працівників департаменту кримінальної розвідки. Дарино, все, ходімо. Ходімо, ходімо. О, і ти тут. Я знаю, хто вас підстав. Так, якщо прийшов подякувати, трохи невчасно. Толстоп'я таким же чином підставив два нелояльних відділи. Та ясно все. Мстива гнида, хто б сумнівався. Послухайте, якби я знав, до чого призведе злив компромату на Карпова, я б к чортовій матері той диск клятий спалив. Так, спокійно. Дайте подумати. У них є відео, де ми закладаємо муляжі бомб, так? Отже, на цих камерах має бути видно, як хтось після нас приходить... Забираємо ляжі бомб і замість них ставить уже справжні. Треба під'єднатись до міських камер. О! Толстоп'ят дзвонить. Умикай. Полковнику Діденко. Ви, мабуть, зовсім дурень. Бо вирішили, що я пробачу вам хоча б один цент... утрачених мною грошей і нервів. Навіщо мститися таким людожерським способом? Перестріляв би всіх поодинці. Убито багато цивільних. Перестріляти занадто просто. Я хотів вас розтовкти. Зробити вас ізгоями. Мені це вдалося. Раджу вам здатися. Та якщо вас уб'ють під час штурму... Не плакатиму. Тепер ми квити, полковнику Діденко. Адіос. Ну, тепер ми програли остаточно. Оце ні. Ми ще поборемось. Зараз. Алло, Мелешко? Заходь. Сестричко, будь ласка, побудь удома. Мені треба в нагальній справі. Щоб тебе і зв'язок глушить. Не йди. Відчувай, якщо ти підеш, то не вернешся. Дурниці. Дурниці, просто мої друзі в біді. І старий Буркун? Старий Буркун теж. Я їм допоможу і зразу вернусь додому. Я обіцяю. Я поможу. І, будь ласка, нікому не відчиняй двері, добре? Я тебе люблю. Я тебе теж люблю. Зачиняй. Інтернет не працює, мобільний зв'язок не працює. В нас хоч щось тут працює? Звичайно. Унітаз і стаціонарний телефон. Можна обісратися і викликати сантехніка. Стаціонарний телефон, а де він? Ох, ти рана, що? У мене десь був телефонний модем. Якщо пам'ятаєте, такий давній спосіб підключення до інтернету. Позаду мене департамент кримінальної розвідки, де зараз перебувають терористи. Як стверджують офіційні джерела, через тяжкість скоєного у спецзагону є розпорядження працювати на ураження. Хлопці, та чому? Хлопчики, зачекайте! Олексій, я наполягаю, щоб ви покинули будівлю. Я нікуди звідси не піду. Через мене все сталося, тому я залишуся тут до кінця. Як журналіст... Як громадян, у вас є план? План один.
Славик старається зламати центр управління міськими камерами і скачати відео зі справжніми терористами. Тим паче я потрібен. Я піддам максимальному розголосу цю інформацію. Гаразд. Ромо, ходімо. Поводьтеся добре. Що це? А це, Петровичу, забуті технології ще первісних людей. Практично магія, можна сказати. Мелешко. Так. Скільки тобі треба хвилин, щоб скачати відео з терористами? Хвилин? Ви знаєте, що це? Це модем комутованих телефонних ліній. Він, якби висловитися, м'яко кажучи, не швидкий. Наскільки не швидкий? Ну, щоб зламати центр управління камерами та викачати потрібне відео, мені треба мінімум півгодини. Не варіант. Доведеться здаватись. Стьопо, ти як знаєш, а я проти. Ти здурів? Що ти надумав? Та просто підготував будівлю до облоги. Фіг! Та нас усіх покришать тут! Так я вас дуже прошу, вирішуємо проблеми в міру їх надходження, добре? Є, в мережі. Я пішов зламувати захист. Аню, ти чого сюди? Я просто хотіла, раз уже, як уже нас скоро пов'яжуть, поговорити про минуле і майбутнє. Аночко, минуле минуло, майбутнє ще не настало. А тут і зараз ти заважаєш думати. Іди до себе. Іди. Шеф, щось придумали? Будемо тягнути час. Господи, як же довго. Аню. Рома. Зачекай. Це полковник Діденко. Я знаю, ви оточили будівлю. Ми не винні. Вимагаємо присутності журналістів під час арешту. Ви не в тому становищі, щоб торгуватися, полковнику. Даю вам 5 хвилин, щоб скласти зброю і здатися. Буде штурм. Та який нафіг штурм, Степане Івановичу? Вони закидають нас димовими гранатами та й по всьому. Ну, надіюсь, Славик устигне. Навіть як встигне, що з того? Ми не зможемо передати відео нікому зовні. А як сховати тут, його знайдуть і знищать. Ех, рано Трофімов звільнився, йоб сюди зараз. А тож, рановато. Може, мені їх трішки пристрашити? Ромо, якщо ти почнеш стріляти, вони нас покришать. Так. Прошу тебе, Ромо, здай мені зброю. Здай. Лишаєшся, тримаєш сходи. Я до Перова. То дайте хоча б списа. Петровичу, у тебе є ще одна? Одна? Є. Все. А тепер качай на флешку. Штурм! Що ви робите? Ану, відійди!
Тільки не здумай ковтати ти що. Не рухатись! Руки за голову! Діденко, Трофімов, Голубовська, Неділін. Обережно, я вагітна. Шевчук. А от і Коган з Мелешко. Ну що, наче всі? Виводимо! Трофімо? Це те, що нас врятує. Ви в під'їзд, я нагору. Здравствуй, Дарочко. Здравствуй, моя хороша. Дядя Ігор. А де Артем? Він обіцяв, що скоро вернеться. Я його жду, а він усе не приходить і не приходить. Я ж тобі говорив, він зла людина. Бач, я виявився правий. Та ти не хвилюйся. Я тебе ніколи не залишу. Ну, вперед, показуй, що в тебе тут і як. Де твій ствол? З собою. Давай сюди. Швидко. Сюди. Скільки вас? Троє. Пішов. Пішов у під'їзд. Повільно. Позви їх. Пашо! Ігорю! Чого тобі? Він мій брат. І він добрий. Він вбивця. Он, подиви, який у нього пістолет. У тебе теж пістолет. Значить, ти теж убивця? А він мені вже не треба. Візьми, маленька. Бери, бери, бери. Даро. Даро, набери пістолет. Сестричко, прошу, скажи щось. Сиди, маленька. Сиди, все гаразд. Я мав здогадати, що ми з тобою ще побачимось. Ти мав би не родитись. Та я це виправлю. Гаразд, капітане. Цей раунд в нічию. Біжи з країни. Іншого шансу не буде. Бігти в мої плани не входить. Артеме, викинь пістолет. Доведи йому, що ти не вбивця. Бачиш, маленька, я беззбройний, а в нього пістолет. Він хоче мене вбити. Врятуй мене, як я тебе врятував колись. Стріляй в нього. Але це неправильно. Так не можна.
Можна, моя хороша, можна. І треба. Даро, будь ласка, опусти пістолет. Спочатку ти. Дивись, сестричко, я без зброї.